Дитяча книгозбірня знову подарувала своїм маленьким читачам свято. До центральної бібліотеки для дітей завітала Барбі з розважальною ігровою програмою від Animator House. Юні книголюби взяли участь у різноманітних конкурсах, рухливих іграх, веселилися на драйвовій дискотеці разом з улюбленою героїнею, побачили шоу мильних бульбашок, завзято брали в ньому участь та зробили фото на згадку. Працівники бібліотеки щотижня влаштовують різні активності для дітей міста. Проводять розважально-ігрові програми, майстер-класи, запрошують цікавих гостей. Слідкуйте за сторінкою «Центральна бібліотека для дітей міста Сміла» та не втрачайте можливість відвідати майбутні цікаві заходи.